На Рівненщині жінка кинулась під потяг, бо не змогла змиритись із смертю сина. На перегоні з Долбунів-Озеряни 41-річна Наталія стала на коліна перед потягом Львів-Харків. Машиністи зробили попереджувальний гудок та застосували екстрене гальмування. Проте уникнути наїзду на жінку не змогли. Обставини її смерті ще перевіряються. Жінка лише на місяць пережила свого неповнолітнього сина. Нагадаємо, 29 липня 17-річний Дмитро пішов відпочивати з друзями на ставок, але додому не повернувся. Дорогою він посварився із знайомою дівчиною. Юнак, який був нетверезим, пішов нібито додому. Опівночі машиністи вантажного потяга побачили на колії юнака. Екстрене гальмування, яке застосували залізничники, не врятувало йому життя.